дорогі семінаристи, сестри, дорогі наші кандидати до лекторату, Роман, Мар'ян, наші кандидати до аколітату, Володя, Петро, Роберто, Іване, Ігоре. Це, що сьогодні відбувається тут, може в таких скромних і досить тривожних умовах, є неймовірно важливе. Попробуємо це зрозуміти через призму сьогоднішнього Євангелія від Луки. Чому це так хочу підкреслити? Тому що, дорогі брати, для нас важливо сьогодні зрозуміти, що все, що відбувається в нашому житті, все, що відбувається в світі, ми можемо зрозуміти правильно тільки і виключно через Слово Боже і через перебування перед Ісусом в Євхаристії. Іншої дороги немає. Всі різні інші способи міркування, роз'яснення, це все може завжди нас завести в якусь дорогу, яка не є дорогою Божою. Тому і тут є дуже важливо, щоб зрозуміти, що Бог нам хоче сказати і до якого служіння Він вас сьогодні кличе. Перша частина Євангелія, яке ми чуємо, вона скерована є до Мар'яна і Романа. Бо ви вже є лекторами, то ви вже це прекрасно знаєте, надію в своєму серці носите. Отже, Ісус проходить і бачить митника на ім'я Левій, який, якщо дослідно перекласти Левій на нашу сучасну мову українську, це би звучало, що винний. І ми всі, які народилися в бувшому Радянському Союзі, маємо трошечки таке почуття вини. Часом навіть до кінця не розуміємо, якої вини, за що, але десь там воно в нас глибоко в серці досить міцно є присутнє. Але я би хотів підкреслити насамперед, тут, дивлячись на ім'я Левій, тому я називаю вас всіх по імені, щоб зрозуміти, що ніхто з нас не є цього достойний. Ми не є достойними, ми не є гідними того, щоб Бог нам довіряв аж таке служіння. Щоб Бог нас чинив знарядням свого слова. Ніхто не є достойний. Ані Мар'ян, ані Роман. Ми є просто звичайними, слабкими, грішними людьми. Але Бог, власне, таке знаряддя таких нас вибирає. І що відбувається? Коли Ісус побачив, так як сьогодні дивиться на Мар'яна і на Романа, він сидів в митниці. І кожен з нас, власне, внаслідок гріха, внаслідок такого життя цим світом, а не Словом Божим, Божою благодаттю, дуже часто закривається в своїй митниці, в своїй коморі. І ми всі маємо цю склонність закриватися насамперед на Слово Боже. Зверніть увагу, в практичному житті ми легко слухаємо різних новин, легко слухаємо різне спілкування між собою, правдиве, неправдиве, навіть до кінця не провіряємо. Набагато важче нам зосередитись над Словом Божим. Набагато складніше нам прийняти це Слово і допустити його в своє серце. Часом ми приймаємо Слово на рівні нашого розуму, але воно не доторкає наших сердець. Так не може бути. Якщо ми приймаємо служіння в лекторату, в церкві, то ми погоджуємося на те, щоб Бог дотикав моє серце. Що відбулося з Левієм, тобто Матеєм, якого Бог сьогодні кличе? Ісус побачив і сказав до нього: «Іди слідом за мною». І це є, Мар'яне і Романе, сьогодні для вас найголовніше слово цієї сьогоднішньої Євхаристії. Іди слідом за мною. Тобто з сьогоднішнього дня ваше життя має бути проникнуте Словом Божим. Це Слово має вас перемінювати, це Слово має в вас постійно працювати для того, щоб ви цим Словом могли ділитися, щоб ви стали знаряддям проголошення доброї новини. І все, що будете робити, маєте робити насамперед з великою любов'ю і пасією. Сьогодні, якщо читаємо Слово Боже, якщо його озвучуємо під час меси,
якщо ведемо катехезу, якщо в будь-який спосіб ми свідчимо Словом Божим про нашу віру, треба це робити з великою любов'ю і пасією. Не можна цього робити просто так, якби ми хотіли щось збути чи будь-яким чином це вчинити. Тепер друга частина, дорогі брати, є до вас, дорогі кандидати до аколітату. Коли Матей, як Лука його називає, Левій, почув це слово, він відразу запросив Ісуса до свого дому і вчинив для Ісуса, для апостолів і для всіх книжників і фарисеїв велику гостину. Це є образ великої гостини, яка є Євхаристія, якою є Євхаристія. Дорогі мої кандидати до аколітату, це служіння, яке сьогодні ви отримаєте від Бога за посередництвом церкви, має вас настільки проникнути, щоб ви відчули, що ви від сьогоднішнього дня є служителями самого Бога, що ви маєте можливість Його дотикати. І це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, щоб завжди це робити відповідним духовним станом. Щоб завжди до цієї Євхаристії готувати себе, до цієї зустрічі з Господом, щоб підходити якнайбільш, так знаєте, глибоко і щиро, щоб Євхаристія для вас була найголовнішою подією дня, щоб в Євхаристії ви бачили живу і дієву присутність Бога, щоб ви в цієї Євхаристії самі черпали сили до життя, але також і своїм життям свідчили про Євхаристію. Я вже це не раз повторював, і, напевно, ви це почули не тільки від мене, але ми бачимо сьогодні, що там, в церкві, де є сьогодні культ Євхаристії, там є життя. Там, де сьогодні церква занедбує Євхаристію, там вже немає нічого живого. Там вже заникає духовне життя. І це для вас сьогодні дуже великий знак, щоб зрозуміти, що Бог вам це дає не для вас, не для вашої якоїсь впевненості, чи радості, чи доцінення вас. Тому що, так як і казав я при лекторації, ви, як і всі з нас тут присутні, не є цього гідні. Треба це щиро сказати собі і Богові. Ми всі є тільки людьми, але Бог хоче нас і прагне цього, щоб ми були знаряддям в Його руці, щоб ми були тими, які будуть для людей знаряддям Євхаристії. Тому, дорогі брати, добре би було, щоб ви від сьогоднішнього дня для себе, кожен, зокрема, в своєму серці, прийняв конкретне рішення, що буде переживати кожну Євхаристію особливо. Щоб ця Євхаристія не була для вас чимось зовнішнім, формальним, якимсь тільки обрядом. Тільки щоб ви відчули, що це є таїнство Бога, в якому я можу брати участь, активну участь, як до якого Бог мене запрошує. Тому і дуже важливо, щоб це служіння ви прийняли свідомо і зрозуміли, що це є дорога до священства. І від того, наскільки я підійду до сьогоднішнього служіння, буде залежати далі. І свячення діаконату, і прийняття пресбітерату. Від цього все залежить. На якому етапі, з якою відповідальністю і зрілістю я приймаю це сьогоднішнє служіння. Так, як і казав, в умовах сьогодення, коли маємо війну, ці ваші служіння, вони звучать ще глибше. Ми не знаємо, що буде відбуватися ще сьогодні. Не знаємо, що буде завтра. Може бути так, що ви будете задіяні, щоб проголошувати Слово Боже, щоб заносити потребуючим, хворим, старшим Євхаристію. Може бути так, але насамперед треба тру Євхаристію пережити і переживати в собі, в своєму серці. Цю таку близьку зустріч з Господом і Спасителем, так як і пережив Лука, Матей в Євангелії Луки. Останнє слово, яке дуже конкретно сьогодні влучає в наші серця. Брати, Бог дає нам ці служіння не тільки для того, щоб ми служили. Не тільки для того.
Бог дає нам ці служіння насамперед для того, щоб ми наверталися. І це дуже цікаве, що Бог дає нам, знаєте, довіряє. Тобто подивіться, яка логіка Бога, що Він не навертає нас спочатку, а потім дає нам служіння. Так, наприклад, так як ми люди робимо, готуємо когось до чогось, а потім йому вручаємо якийсь там фах чи якусь професію. А Бог дає нам негідним, незостойним, неготовим служіння, і потім, як ми цей дар отримуємо, Він починає нас навертати. І хочу, щоб ви, власне, з таким підходом сьогодні прийняли, власне, це служіння. Це слово, воно дуже конкретно звучить. Не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов закликати неправедних до покаяння, а грішників. Тому, дорогі мої брати, нехай аколітат і лекторат будуть на славу Божу для добра людей, до яких Бог вас буде висувати, але також і для вашого навернення і вашого освячення. Амінь.